Детінізація трудових відносин у Запорізькому регіоні – запорука соціально-економічного розвитку території. Це та інші питання розглянули під час засідання обласного координаційного комітету сприяння зайнятості населення. Учасники засідання відзначили, у Запорізькій області спостерігається великий обсяг тіньових трудових відносин між роботодавцями та шукачами роботи. Ця проблема має загальнонаціональний характер. В нашій державі, в області в цілому, орієнтовна оцінка обсягів тіньових трудових відносин десь приблизно 36%. Тобто ми кажемо про те, що такий рівень неформальних трудових відносин залишається загрозою для ефективного соціально-економічного розвитку області. Подолання детінізації ринку праці закріпили на законодавчому рівні. Штрафи за порушення трудового законодавства підвищено до 375 тисяч гривень. Також на сьогодні чисельність застрахованих осіб у системі загальнообов'язкового державного соцстрахування в області у 2018 році зросла на 3% або на 12 тисяч осіб і склала майже півмільйона людей.